Слава Україні, друзі! Тільки що приїхав з одної наради, зараз треба ще їхати на іншу. Люди цікавляться, людям цікаво, вони все розуміють. Всіх вітаю, хто в етері, хто дивиться етер. Ще раз хочу нагадати, що вибачаю, що не на зв'язку там, бо не постійно не можу бути на зв'язку. Нічого. Зараз я зроблю тут трошки тихіше. Цей стрім я хотів би трошечки присвятити таким цікавим речам. Я хочу нагадати всім, хто не знає, що існує така ініціативна група РПС, а це СБ відділок, яка знаходиться всюди. Це такий своєобразний такий початок, грубо кажучи, нацрозвідки, як Служби безпеки, дійсно народної, яка вільно доповідає народу про дії, не скриває нічого, а каже так, як воно є, але за винятком, ну, дійсно таких моментів, які канали, як і що, щоб це не було, грубо кажучи, афішою, ну, всім якби зрозуміло, тому що вони просто зникнуть, ці канали. Тому хочу вам доповісти народу України з приводу останніх інформацій, останніх таких подій. Я казав до цього в стрімі, що зараз висиджує система яєчки свої, які почнуть воняти, які почнуть вилуплюватися, бо час вже приходить. Приближується виборчна кампанія, там поступають гроші, ці вже голодні сидять, чекають ці грошей. Чекають нових заказів, диверсанти, продажні, гниди і тому подібне, політична всяка курвятина і всяка шльондрятина. Всі чекають ці грошей. Коли же будуть гроші, що ми будемо робити, куди виходити, куди рухатися, що робити. Але, як завжди, оказується так, що головніше гроші, чим що робити і що казати, як це. Тому на сьогоднішній день у нас інформація, що пішло, поїхало, як кажуть, що Кремль почав постачати заново гроші. Він почав постачати, робити закази, шукати таких собі, як в кавичках, патріотів задля виконання завдань. Іменно кремлівської системи наказів. Без перешкод вони працюють. Ми їх один раз швернули, кинули так, як, знаєш, кота за яйця, чи як, що вони там нас дуже образилися. І зразу ми познайомилися з ними таким боком, що у нас в Україні ми не продаємося. І ми знаємо, як вони працюють. Вони працюють конкретно без всяких таких утримань, все чітко по плану. Це дуже такі, видно, що люди такі москалі, як не люди, кажу, дуже бажають в Україні натворити нам шороху тут і мають на це кошти і гроші. І завдяки гнідам, ще раз повторюсь, які висижують, яких вона висижує, Кремль, то ці яєчки, у них це порою вдається. І так, поступила інформація, ми чекали, я зробив стрім. І зараз, знаєте, кошти, бабло, це як порождає зло і робить чудеса у ці гні. Що вони починають просто вскриватися, навіть не розуміючи того, що цей план ми бачимо, і ми бачимо, яким чином буде це відбуватися і як вони мають з'явитися. Вони почали з'являтися, ми їх бачимо, це дуже круто, ми розуміємо, що нам з ними вже не по дорозі, деякі навіть близько біля нас. І от така ситуація, я вам хочу просто привести маленький приклад. Дивіться,
Є таке ФСБ, яке прийшло до мене і сказало, давай співпрацювати, там, ну це СБУ вони називалися, давайте будемо працювати, все проти тероризму. Я кажу, ну проти тероризму то питань нема. Потім вони кажуть, давай, можеш так зробити, щоб хлопці там поїхали на Краковець, коли Саакашвілі їхав, і там почали. Нащо нам цей грузин? Нащо нам ця обезьяна? Нащо він потрібен? Я кажу, не можу хлопці такого зробити. А чого не можу? Я кажу, тому що не можуть, тому що вони ідеологічно їдуть з народом України підтримувати те, що підтримує народ України. О. І тоді ми почали розуміти, що ситуація інша, що це зовсім не відділок по боротьбі з тероризмом, чи що це ФСБшна путінська програмка, путінські гроші, такі самі, які називають тут себе СБУ. Це реально ФСБ, відділки знаходяться під егідою СБУ. Далі там багато що розказують. Я зараз буду акцентувати вашу увагу саме на доповідь, а це відділка РПС на сьогоднішній день, як УНА, Української Народної Армії Служби Безпеки, народною. І до народу довожу до вашого відома. Зараз, ще раз повернуся до Саакашвілі. Коли ми приїхали, да, на метове містечко, ну ми були, да, і ми почали бачити людей, які вдруг там, нащо нам цей Саакашвілі, нащо нам ця обезьяна. Ну, ви розумієте, да, до чого я веду, і як це просто зрозуміти, що люди просто підтримували для того, щоб зробити каку таку, зробити таку гадость таку, знаєте, там. Це є гниди, які заслані, які випрацьовують кремлівські гниди, да? Правильно даже сказати, кремлівські. Українських у нас нема гнид, є тільки кремлівські, і воші також саме. Тому ці кремлівські гниди на сьогоднішній день чекали грошей. І зараз вони, походу, почали, не походу, а ми знаємо, що вже канал пішов працювати, і тут у нас з'являються всякі блогери, всякі пости цікаві, да? Які, от як можна зрозуміти, даже ситуацію, да, там, Золотухи. Сиділа собі людина, сам на конгрес збирався, сам собі думав поїхати, все, сидів собі, мовчав, і тільки у нас інформація з'являється з приводу того, що пішло бабло, як кажуть, з Кремля, тут тільки бах, Золотухин появляється в стрімі, там всякі форманюки, блін, починають, яких я даже й не знаю, починають брати і напрямок, дивіться, напрямок, Ташбаєв, Бубенчик і УНА. Цікаво, да? Чому? Але є гораздо ближчі люди, є люди, які могли бути на конгресі, є люди, які могли бути представники там якоби діаспори, які чомусь, на диво, з'являються в один момент, в одному місці з людьми, які також само починають лаяти і хаяти негайно рух Ташбаєва. Як це виходить? Цікаво. Як це так виходить? Я вам хочу сказати, друзі всі, для мене Франція, це практично та сама Росія. Для мене, ну, вона торгує зброєю з Росією, вона йде, з у них відносини там, ну для мене вона нічим не проукраїнська, розумієте? Але нас же ж не купиш тим, що я там з Франції, я там щось там знаю, ми ж тут не севдепівські мозги в нас, правильно? Що ми там, ой, Америка, там будемо, чи Франція, чи що, щось, і там Африка. Дивіться, є відділок, щоб ви просто розуміли, який конкретно існує, конкретно працює, має канали. Ми знаємо, що люди, ну, є заготовлені в них тут свої прокремлівські, які зголодніли. Ми знаємо, що зараз предвиборчна ця і пішов кошт, щоб ви розуміли. Це не просто значить, що будуть там просто в соцмережах там спливати якісь люди і щось бруд лити. Але
Це можуть бути підриви військових баз, можуть бути підриви производственних, промишлених заводів, які там от у нас там маяк горить, там ще. Це опять починається рейдерські захоплення. Кремль відпрацьовує все до кінця, щоб дожати тут все, для того, щоб вільно рухатися і щоб ніхто не перешкоджав. Але зараз я хочу звернути увагу вашу саме на РНС і УНА. Дивіться, РНС, ми також знали, що в РНС є люди, які мають бути від того каналу, вони мають бути там, поруч, вони мають получати гроші, вони мають конкретно очолювати цей рух, чи любим чином відкрити партію, чи що. Ми це знали. І ми просто слідкували, знаєте, як в засаді, українські партизани. Наблюдали за цим. Я, вибачайте, тільки приїхав, просто що, так не їздив. Дивіться, ситуація така, що ми наблюдали, ми розуміли так, коли збирається, вибачаюся, 50-тисячне віче, 50 тисяч там людей, 30-50, їм кажуть, через 15 хвилин ми довго вас не затримуємо, без яких провокацій, без балаклав, до побачення, то ми розуміли, ми читали між строк людей, ми розуміли, для чого там багато хто робить, але це інша тема. На сьогоднішній день я хочу вам сказати з приводу УНА. Чому саме Ташбаєв, чому саме ви всі, народ України, і УНА, Українська народна армія, і Іван Бубенчик, як народний кандидат від народу, і з першого конгресу, да? Саме іменно ця така мішень для них. Тому що, знаєте, фашисти, комуністи, це ігру вони создали, кровопролиття, там, да, там бойні, траляля. Але ж вони зараз на цьому хочуть пропіаритися. Вони рушили війну, кровопролиття, терор, провокації. Розумієте? Своїми такими ляльками, фашисти, комуністи, устроїли у нас тут провокації на території України. А зараз вони хочуть нам нав'язати те, що вони їх вже вирішать, ці провокації. Так що голосуйте за нас. Он Медведчук там, Юлія Тимошенко там закінчив війну, там Порошенко таким чином шов, закінчив війну, закінчив війну. Тобто він показує нам кров, Кремль, відрізані там голови, раніше показували, спорити животи, горе, лихо, на нашій крові вони піаряться, вони хочуть нас і очолити на нашій крові. Це дуже гидке, це дуже таке, як Бандера казав, комуністична, матеріалістична ідеологія – це є чума червона. Тому ми маємо цю чуму виправити до її кордонів з України. І виправити, і саме може УНА, Українська народна армія, не Українська армія партії регіонів, а це є факт, є генерал Української армії, це партія регіонів. Тому вся це всім, хто слухає, може, там, цієї армії на сьогоднішній день, і він вважає, що він українська армія, що він просто знав, що у нього українська армія партії регіонів, а в нас українська народна армія формується, яка на сьогоднішній день з програмою народною, з кандидатом народним, і ми рушимо, не зупиняємося. Саме тому вони домовилися, переплатили, перекупили ці фашисти, комуністи, розтворили, да? І осталися, знаєш, українські націоналісти, дійсні. А це і є народ України, любов до нації, любов до держави. І саме турбування, будування саме, це сам народ України. Ну, це для них проблема, і вони хочуть сьогодні конкретно пускати своїх собак, тролів, проплачених цих саме на народний рух. Тому ми маємо робити контрудари з розумінням, бачити їх і дивитися. Тому для цього вона існує такий відділок, як я сказав, РПС АЦСБ, який зайшов вона, і ми ніколи не передавали український народ, ми ніколи не запроєктовані були ніким. Ми
Саакашвілі так може підтвердити, рух нових сил, хлопці, ми не чинили перешкоди ніколи, ми зірвали план їхнього барбоса, блін, кремлівського, коли вони хотіли проти Саакашвілі зробити, ці ФСБшники очолити конкретно і вигнати Саакашвілі якби народним шляхом, що ми, мов, народ, ми тут не хочемо його бачити, ми, офіс нічого не робить. Я думаю, з руху нових сил хлопці розуміють, ті, хто знає, про що я кажу. Коли вони наркоманів там хотіли поставити на охрану, своїх комендантів, якихось, цілу операцію. РПС зірвався, не дав, РНС нам допомогло, дивіться, Кваралідзе з'явився, пояснили ситуацію, визначили, хто керує ситуацією, і цих людей попросили удивитися. Тому ми так само не дамо руйнувати народний рух України Луна. І не дамо ганьбити сьогодні безпідставно людей і їхні почуття, амбіції, гідність і честь. Тому ми будемо далі оповіщати як розвідка національна і як Національна служба безпеки сьогодні саме націю, а не з кабінета в кабінет, а потім там в Кремль. Тому ми повідомляємо вас на сьогоднішній день, що кошти з Кремля починають надходити і вони починають купувати свої гнид, і гниди починають якби в один голос лаяти на український народ. Тому з розумінням ставтеся до цього. Це вже заїжджена тема. Не виключно, що це може перейти до фізичного знищення, щоб ви просто розуміли, тому що йде війна, йде кошт. Так само підірвали Шаповала, розвідника, який їхав. Так само він не знав, що СБУ це є ФСБ. Він не знав цього. Він віз серйозну також інформацію. Він володів цією інформацією. Він міг не піти на їхні поступки, тому що ця людина була честі і гідності. І ця людина була знищена, підірвана в центрі Києва, щоб батько його аж в обморок падав. Це гідний воїн, якого підірвали, якого заплутали, саме кремлівська система. Так само повбивали СБУшників, пацанів і на Донецькій області, там, де підривали їх по 4 в машинах. І так само і ловили, і в Слов'янську здавали альфовців. Тому всі, хто намагається собі чи думає працювати цією системою, мають визнати, що ця система є прокремлівська. І вся інформація ваша проукраїнська, яку і бажання будувати, може обернутися проти вас. Тому є на сьогоднішній день відділки АЦСБ, аналітичний центр служби безпеки Української народної армії, є Українська народна армія, яка будується, мобілізується, є Конгрес, який приймає не якась Верховна Рада, і буде другий Конгрес, і ніхто цьому не завадить. У нас є джерело влади, народ, який в нас уповноважує на ці дії. І з розумінням прошу ставитися всіх, хто щось чекає з неба, якоїсь мани, чи десь коментує, чи треба єднатися, чи щось. От, будь ласка, єднаємося. Єднаємося. Єднаємося в конструктиві, з розумінням. Є кандидат від народу Іван Бубенчик, є легіони, які будуються, силова структура, і є народ, який підтримує. Так само прошу всіх, хто підтримує Михаїла Саакашвілі, рух нових сил, також само єднатися. Ми до вас відносимося з повагою, бо ви є ті люди, які також підтримуєте Україну. І також само ми Саакашвілі, якщо, ну, я вірю, що для нього це дуже низькі такі політики, щоб з ними домовлятися, це є ганебно для нього, бо він уровня гораздо вище і гораздо більше. Він є ворог Путіна, по-перше, за що я його поважаю. І в нього нема ніяких з ним домовленостей. Це вже є серйозне його свідчення про те, що ця людина
може бути дуже корисна Україні. І Україна сама це розуміє, тому і підтримувала його. І ми підтримуємо в будь-якому випадку, якщо він буде з народом і долучатися до справи будування України. Тому ми всі разом, всі рухаємося. Ще раз, хто почав дивитися, передивитися спочатку, що я мав на увазі з приводу грошей, які Кремль постачає сюди, і як вони відпрацьовують ці гроші через патріотів, так званих, в кавичках, гнит своїх прокремлівських ставленників тут. І тут же під егідою СБУ, як вони тут називаються у нас, СБУ, накривають цих людей, тому що мають інформацію, тому що це є спільно в цілому ФСБ, яке тут СССР ще за засаду нам робить українцям. І відпрацьовує, як бачите, ми СБУ, дивіться, як ми тут працюємо, а получають інформацію від побратимів ФСБ, що заказ там, заказ там, заказ там. Тому хочу сразу вам сказати гнидам і тролям, які беруть ці кошти, беруть ці гроші, що за вами прийдуть. За вами прийдуть, прийде СБУ, тому що ви їх берете і їх повідомляють, бо це і є взагалом ФСБ. А ви є гниди продажні, які продаються, які не потрібні, повірте, нікому. Такі люди, які продадуться за це. Я розумію, що багато зараз прокремлівських гнид голодних, всі обвішалися жовто-блакитними стрічками, там під гаслами націоналізму. Даже вони вже ждуть цих прокремлівських грошей, як з неба манни. Тому ви їх можете отримати, можете відпрацювати, але у нас є доблесне СБУ, яке називається тут СБУ, яке співпрацює з тими заказчиками, і вони будуть відпрацьовувати вас. Ви є непотріб. Тому я вважаю, що УНА будується, гілки і служби працюють, все нормально, всі консерви, які хлопаються, воняють і вскриваються, прокремлівські, стають відомі, вони всі беруться на галочку. І вперед до перемоги. Тому слава Україні, друзі! Дуже радий, що ви є, що ви підтримуєте. Також Івану Бубенчику привіт, Ташбаєву привіт, привіт всім вам, командирам УНА, привіт всім, всьому українському народу. Слава Україні!